Представляємося і починаємо читати. Мене звати Марина. Рівна Рада за півтори години отримала... Представляємося, це ім'я і прізвище. Вибачте. Мене звати Марина Єфімчук. Рівна Рада за півтори години отримала 8 комісій з головами та без обговорення. Міський голова задовольнив таким результатом, мовляв, до домовленості про голосування в комісіях досягнеться упродовж 2 вихідних днів. В кулуарах також 42 обранці просто виконали свою функцію. Схвалили результати таким домовленостей, а після майже годинної перерви і саморозподілилися. Зупиніться на хвилинку. Вадим, промотай, будь ласка, наступну підводку. У Рівному процвітає гральний бізнес. Як виявляється, так. Більше того, таких закладів у місті немало. Проте таке відчуття, що боротися з ними правоохоронці не поспішають. Натомість журналісти накрили одну залу гральних автоматів. До свідомих колег приєдналась і наша Валерія Степанова. Перший серйозний сніг впав на Рівненщині, на східних рубежах Рівненщини. Зокрема, у Корецькому, Костопільському та Рокитнівському районах. Вчора більше 10 сантиметрів снігу транспортного колапсу не трапилося. Принаймні, дороги міжнародного та національного значення в належному стані і сніг з дорожнього полотна прибрали вчасно. Білі мухи на дорогах Рівненщини у сюжеті Дмитра Леонтіюка. Дякую, друга частина, будь ласка. Доброго дня, представтесь, будь ласка, як вас звати? Доброго вечора, мене звати Лисюк Іванна. Звідки ви? З Рівного. Ви корінна рівненчанка? Так. Чим займаєтесь? Навчаєтесь, працюєте, навчаєтесь? Так, де саме? В місті Луцьку, Східноєвропейському національному університеті. В місті Луцьку, а в Рівне як потрапили? Живу. А в Луцьк переїхали на навчання? Так. А чому не в Рівному навчаєтесь? Більше хотілося навчатися в іншому місті. Луцьк саме це місце, де ви хотіли навчатися, чи так вийшло? Так вийшло. Ясно. А з чим саме зв'язана буде ваша професія? З філологією українською. Це дуже цікаво і корисно, якщо ми зараз на телебаченні. Розкажіть, чим займалася в дитинстві? Займалася танцями та театральним мистецтвом. Ого, а чого не поєднали своє життя з танцями або з театральним мистецтвом? Набридло. Захотілося чогось нового, і, ну, бо планую стати журналістом. Тому почала все-таки до української філології якось наближатися. Ясно. Дякую, просто поміняйтеся місцями, будь ласка.